Розробники з інших країн зможуть використовувати код єдиного державного веб-порталу електронних послуг для створення власних застосунків. Про це повідомили у Телеграмі прес-служба Міністерства цифрової трансформації 14 лютого. Тепер код дії зможуть використовувати розробники з інших країн та на його основі робити свої застосунки. Іноземні колеги побачать, наскільки якісні державні продукти ми створюємо, йдеться у повідомленні. Детальніше про відкриття коду дії говоримо із керівником із розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік з нами на зв'язку. Мстиславе, вітаю. Вітаємо. Доброго ранку. Мстиславе, скажіть, будь ласка, чому вирішили приймати таке рішення і фактично код дії дати всім? Для розуміння, open source, відкритий код, це не значить безкоштовне використання і так далі. Open source, да, відкрите джерело, скажімо так, це підхід, який використовується у величезній кількості різних продуктів, я маю на увазі різних там IT-рішень і тому подібне, і його мета – показати, наскільки все прозоро, показати архітектуру, показати, як це працює. Просто так скачати, я не знаю, там код і розгорнути десь в дата-центрі – ні, це не працює таким чином. Але це дає можливість познайомитися, знаєте, як простою мовою, думав, як же розповісти, це як подивитися документацію на автомобіль, перш ніж ти піднімеш капот і почнеш щось робити самостійно, ти зможеш подивитися документацію і подивитися, зрозуміти, які запчастини туди підходять, як це працює, як це влаштовано, куди, звідки, що там потрапляє, де що крутиться і тому подібне. Оце, по суті, дуже схоже на ідею з open source, тобто наразі, да, до поточного, ну і на поточний момент, поки ми не опублікували його, дія, це така в світі, знову ж таки, IT, це вважається там такий підхід, як у нас поки black box, тобто ми декларуємо, що у нас там не зберігаються дані, декларуємо якісь рішення по безпеці, декларуємо, що у нас там паспорт оновлюється з якоюсь періодичністю, а права з іншою і тому подібне. Open source дозволить прочитати цю всю документацію, подивитися, як це все працює. І в тому числі в державному секторі, зокрема в світі, це одне із головних умов. Тобто, ну, досить очевидно, що жодна держава в світі, або майже жодна держава в світі, не дуже хотіла б розгортати в себе рішення, не розуміючи, як воно працює всередині, тому що добре, там ми в Україні, да, доброчесні люди і за світле майбутнє цифровізацію там інших країн, зокрема, але умовно кажучи, чи може бути там якась всередині пасхалка, вони повинні розуміти, що її немає. І відповідно вони повинні розуміти, що це безпечно. Тобто open source – це публікація документації, публікація основних речей. Буде приховано в будь-якому випадку особливості шифрування, особливості безпеки, доступи до реєстрів і так далі. Але тим не менше представники там IT, як це, як у нас, Мінцифр інших країн зможуть ознайомитися, прийняти рішення, чи підходить це їм, і це спростить наш діалог, тому що у нас дійсно є запити, в яких країни кажуть, що вони хотіли віддати перевагу open source. І так само, наприклад, ми використовуємо, да-да-да, Трембіту ми використовуємо, це спеціальна шина обміну даними між реєстрами в Україні. І це теж open source рішення, яке естонське, але ми купували там ліцензію на те, щоб її почати використовувати, і спеціальним чином її розгортали і налаштовували до українських реалій. Чи правильно я зрозумів, що зараз будь-який айтішник у світі зможе подивитися, як працює дія, тобто зрозуміти основні принципи, але усі особисті дані користувачів, вони будуть захищені і вони не викладаються? Саме так, абсолютно. Зможе подивитися даних не теж, ну, по-перше, в документації і так не може бути даних, але і в цілому все, що може передбачати доступ до реєстрів, запити, якісь особливості, звісно, цього всього не буде. Тобто це скоріше, от як я сказав в прикладі з автомобілем, подивитися, як це працює, для того, щоб розуміти потім, як це використовувати. Мстиславе, інтелектуальні права на цей продукт, вони все-таки належать державі. І для того, щоб можна було виставити open source рішення, то, напевно, треба якесь рішення від Мінцифри додаткове або від Кабміну. Чи взагалі воно потрібне? Дійсно, Кабмін прийняв відповідну постанову
яка дозволила нам зробити дію опенсорсним рішенням. Тобто якраз буквально, чому ми з вами, власне, і говоримо, тому що насправді нарешті це стало можливим, ми довгий шлях до цього йшли. І, зокрема, українська спільнота IT також дуже довго чекала цього моменту, тому тепер у нас є всі юридичні підстави, ми закінчуємо підготовку до цього і скоро будемо публікувати. Якщо уряд інших країн вирішить все-таки теж імплементувати систему дії до свого врядування, чи означає це, що вони можуть і платити за це рішення Україні? Ну, гіпотетично так. Гіпотетично так. Чому гіпотетично? Наразі наша позиція наступна, що Україна отримує величезну кількість допомоги від наших партнерів з інших країн. І будучи там конкурентно здатною, сильною країною, нам треба мати змогу щось надати у відповідь. Очевидно, що Україна займає там досить високі позиції зараз в цифровізації держави, і відповідно нам є чим поділитися, і хочеться власне правильно бути країною, яка не тільки бере, так, але яка і має чим поділитися. Тим паче в глобальному сенсі, якщо ми хочемо показати, що українські рішення найкращі не тільки в Україні, але й мають право існувати за кордоном, треба максимально легкий спосіб там їхньої доставки. Тобто, якщо будуть прийняті рішення якісь по монетизації, вони будуть, але там слід враховувати, що, наприклад, якщо якась країна звертається до нас і хоче розгорнути в себе дію, неважливо там з open source чи не open source, це не значить, що це як Microsoft Office там чи будь-яка програма на комп'ютері, де ти два рази клікнув, вона розгорнулась і запустилась. Тобто все одно повинна бути компанія на іншому боці, на боці тієї країни, яка буде розгортати, підключати до реєстрів, і це також досить великі витрати, які їм все одно знадобляться, незалежно від того, буде дія платною чи ні. Так, це обмінюємо open source рішення і допомагаємо налагоджувати, наприклад, цифровізацію системи в Німеччині на Тауруси. Якось так. Так, Мстиславе, дякую за те, що долучились до ефіру. Нагадую, це був Мстислав Банік, керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Він розказав, що дія зараз, код дії буде доступний для широкого загалу. Він безпечний і є на це доступ, дозвіл уряду. І інші країни зможуть вивчити документацію, а згодом і впроваджувати цифрові технології на базі дії і у своїх країнах теж.